Вітаю, дорогі друзі, Ігор зі Львова прислав нам стандартну роботу. Значить, диві. Блок від Hyundai, тут є такий маленький отвір, нічого страшного, ми його заваримо, ніяких проблем немає, гільза має коцки, все перегільзовується. Але ми тут побачили такий один маленький нюансик. Ось, дивіться. Получається така тріщинка, і вже алюміній почав відслаюватись. Все б це було б нічого, але вона виходить. Ця тріщина зверху масляного канала. Можна було б там щось напилити, задути, заклеїти, але масляний канал, де йде тиск, і зараз ми можемо його перевіряти на герметичність, нічого не буде пускати. Щоб перевірити на герметичність, тут все досить просто. Позакривати потрібно всі масляні канали. Ставимо бугеля, ставимо солдатики, розпираємо, закриваємо посадки під форсунки і перевіряємо на герметичність. Але в процесі роботи, якщо зараз навіть вона не буде пускати, в процесі роботи тріщина буде розходитися і може пустити далі масло в систему охолодження. Ну і тоді виходить, що блок буде під заміну. Щоб залізти і тут його заварити нормально, не вийде. Що краще цей блок замінити.